День шестирічної Ані розписаний по годинах. Спочатку дитсадок, потім гурток малювання, уроки музики, балет. За всі гуртки сім'я Ані сплачує кругленьку суму на місяць. На днях я побачила в соціальних мережах новину про те, що батьки можуть повернути гроші за навчання дітей в позашкільних гуртках. Так як мої діти займаються, наша сім'я дуже багато приділяє поза садочком заняття, то потрошку набігає досить значна сума. Тому я дуже зраділа цій новині і хочу спробувати дізнатися більше про це і спробувати повернути частину грошей. Податкова знижка – вид соціальних пільг для населення. Розрахована на людей, які здобувають освіту на контрактній основі або сплачують кошти за дошкільне та позашкільне навчання дітей. Саме з податків можна повернути певну суму, звернувшись до Державної фіскальної служби. 18% від сплачених податків. Багато чи мало? Ну, наприклад, якщо людина за рік отримала 200 тисяч гривень зарплати, то вона сплатила 36 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Податкова знижка буде складати 6400 з гаком гривень. Тобто майже 6,5 тисяч гривень людина може повернути, звернувшись з певним пакетом документів до ДФС України. Право на повернення частини коштів мають люди, які сплачують податки, крім приватних підприємців. Світлана Гусь – працівниця державної установи. Її донька навчається на третьому курсі університету. Родина Світлани отримує компенсацію вже другий рік. Нічого страшного. Нема в тому, щоб зібрати ці документи. Не так це довго, як здається на перший погляд. Так що все реально, все можливо, все зробити. І компенсація дуже непогана і достойна того, щоб потратити 10-20 хвилин на те, щоб це все зробити. Пакет документів зібрати нескладно. По-перше, справка з моєї роботи, де буде сказано, яку заробітну плату отримала за рік. Справка з інституту, де вказано, скільки місяців дитина пронавчалась. Друга справка, скільки ми заплатили, в інституті ми брали. Потім квитанції ми принесли і зробили копії квитанції або платі. В Державну фіскальну службу принесли договір на навчання, копію цього договору, паспортні дані мої, дитини і ідентифікаційні номери. Озброївшись знаннями, мама Анюти зможе скористатися своїм правом на податкову знижку і спрямувати зекономлені кошти на потреби своєї родини.